Привіт! Радий бачити вас на каналі. Якщо ви хочете підтримати мій проект, буду вдячний за підписку та вподобайку. Це дуже допомагає розвитку каналу. Поїхали! У центральному залі творилося щось страшне. Всі кудись поспішали. Стояли величезні черги до терміналів виклику кораблів. Від великої кількості реклами рябіло в очах. Здавалося, реклама була всюди, навіть на стелі. А через шум не було чути навіть своїх думок. Пройшовши трохи через натовп, Сілін побачила крихітний острівець спокою, маленьку закусочну. Ставши біля стіни і спостерігаючи за загальною штовханиною, вона не помітила, як до неї підійшла Нікс. «Так і знала, що ти шукатимеш таке місце. Ну й вираз у тебе на обличчі», – розсміялася вона. «Ти тут ніколи раніше не була?» «Ні, не доводилося. У нас удома є окремий майданчик для кораблів. Який-небудь вантажовоз там, звісно, не посадиш, але пасажирський шаттл без проблем». «Пощастило. Тоді короткий екскурс. По-перше, тут не завжди так. Зараз розпал дня, усі поспішають встигнути на розвантаження, а ближче до вечора тут стане вільніше». «Повірю тобі на слово. Куди нам далі?» «Уже не терпиться? Тоді ходімо, тут недалеко, нам до поїзда. Станція знаходиться на цій ж палубі». Коли вони йшли переходами, Сілін із цікавістю вдивлялася у вітрини невеликих магазинчиків з одягом, льотними комбінезонами і навіть зброєю. На самій станції гравіпоїзда розташувалися кілька салонів компаній, що продавали космічні кораблі. Чекати поїзд довго не довелося. Білі вагони з панорамним дахом і великими вікнами плавно підлетіли до платформи. Двері безшумно роз'їхалися в боки, і пасажири поспішили зайняти місця. Нікс схопила Сілін за руку і потягла до носової частини вагона. «Йдемо вперед, тобі це сподобається». Пробравшись крізь натовп, вони пройшли до носової частини вагона, де майже всю стіну займало велике панорамне вікно. Двері зачинилися, і поїзд безшумно рушив. Поступово набираючи швидкість, він умчав темним тунелем, аж раптом темрява розступилася, і здавалося, ніби вони опинилися під водою. Крізь товщу води пропливали зграйки риб, медузи, а на дні простягалися коралові рифи. Майже прозоре енергетичне поле, на якому рухався поїзд, майже не спотворювало краєвид, тож цією дивовижною красою можна було милуватися всю дорогу. «Я ж казала, тобі сподобається». «Правда, так впадає в око?» «Ти б себе бачила. У тебе, здається, навіть очі круглішими стали». Сілін і справді була приголомшена потоком нових вражень. Від самого дитинства її світ обмежувався родинним маєтком, школою та рідкісними поїздками, коли батьки брали її із сестрою із собою. Але і тоді все зводилося до номера готелю або, в кращому разі, гостьового маєтку, тож можливостей побачити щось нове було небагато. Тому цей вир незнайомих образів і подій водночас захоплював і трохи лякав її. Тим часом поїзд виринув на поверхню і продовжив політ над жвавими вулицями міста. Вогні мегаполіса миготіли за панорамними вікнами, відбиваючись у металевих конструкціях естакад і на корпусах транспорту, а неонові вивіски заливали вагон яскравими різнокольоровими відблисками. «Куди нам взагалі потрібно?» – запитала Сілін, оглядаючи пейзаж за вікном. «До кінцевої, у промислові квартали», – спокійно відповіла Нікс. Сілін помітно напружилася. Вона не раз читала про цей район у мережі. Тут діяли закони імперії, але навіть це не робило його безпечним. Кожен виживав як вмів, а небезпека могла чатувати на кожному кроці. «Не сказати, що це найспокійніший район міста», – зауважила вона з деякою тривогою, перевівши погляд на наставницю. І тут її увагу привернуло, що Нікс була озброєна пістолетом, закріпленим на стегні. «Помітила?» – усміхнулася Нікс, вловивши її погляд. «Та розслабся ти зі мною, тож усе під контролем». «Ага, прямо як і з тим легким завданням», – іронічно зауважила Сілін, згадавши їхню попередню операцію. Тим часом пасажирів у поїзді ставало дедалі менше. Коли вагон майже спорожнів, у ньому залишилися лише двоє ельфів сумнівного вигляду, людина та представник раси рептилій. Усі носили пошарпані бойові костюми і чорні плащі, під якими вгадувалися обриси зброї. Час від часу вони кидали на Сілін і Нікс короткі пильні погляди, ніби оцінюючи їх, але жодних дій не вживали. «Зараз виходимо, будь пильною», – ледве чутно прошепотіла Нікс, уважно стежачи за незнайомцями. Сілін кивнула, відчуваючи наростаючу напругу. Обидві почали повільно просуватися до виходу, щойно поїзд сповільнився. Але їх не залишили без уваги.
Уся підозріла група рушила слідом, займаючи позиції за їхніми спинами. І тут у тиші пролунав вкрадливий голос із насмішкою. «Нікс, дивлюся, у тебе з'явилася напарниця?» Сілін миттєво напружилася. Вона повернулася до джерела голосу. Один із ельфів, що стояв позаду, дивився прямо на Нікс. Напруга наростала, кожна секунда тягнулася нескінченно. «Кармайл!» – з крижаною ноткою в голосі відповіла Нікс, повільно повертаючись обличчям до нього. «Ми з тобою далеко не друзі. Обговорювати щось із тобою я не збираюся». Її рука недбало ковзнула до пістолета на стегні, демонстративно натякаючи на готовність до бою. «Гаразд, гаразд», – усміхнувся Кармайл, піднімаючи руки в удаваному жесті примирення. «Не потрібно так гостро реагувати». Вони кілька миттєвостей свердули одне одного поглядами, ніби закам'янівши в очікуванні, хто перший зірветься. Напруження розірвав раптовий сигнал зупинки поїзда. Дівчата поспішили вийти з вагона, не озираючись, але майже одразу почули позаду важкі кроки. Двері вже почали зачинятися, коли їм услід долинуло тихе. «Ще побачимося». Периферійним зором Сілін помітила, що група залишилася на станції, але продовжувала спостерігати за ними. Вона відчувала, як у повітрі згущується небезпека. «Нікс, що це було і хто вони?» – запитала Сілін, намагаючись не показувати хвилювання. Нікс зітхнула, оглядаючи вулиці перед ними, ніби перевіряючи, чи їх ніхто не переслідує. Потім повернулася до Сілін. У її погляді не було й тіні м'якості. Кармайл, ця мерзота. Він лише прикидається ввічливим і добродушним. В її голосі прорізалася ненависть. Насправді це продажна і жадібна скотина. Запам'ятай, серед найманців таких вистачає. І ніколи не розслабляйся, навіть якщо вони посміхаються тобі просто в обличчя. Сілін напружилася ще більше. Вона не мала досвіду спілкування з найманцями такого рівня, але знала достатньо, щоб розуміти – це люди, з якими краще не мати справ. «А що конкретно тебе з ним пов'язує?» – запитала вона, відчуваючи, що за цією історією ховається щось серйозне. «З ним?» Справа була давно, на планеті Уніре. Нікс говорила так, немов знову проживала той момент. Це одна з планет князівства Гелар. Ми тоді отримали замовлення на ліквідацію одного з ватажків місцевих работорговців. Гроші були хороші, але робота брудна. У процесі довелося перебити багато людей. Коли все було закінчено, цей гад, Кармайл, вирішив позбутися мене і забрати весь гонорар собі. Вона коротко усміхнулася, але в її очах читалася злість. «Розійшлися ми тоді майже мирно», – додала вона з іронією. «У мене було пробито плече і праве стегно, а в нього легке і мінус права рука. Везучий гад все одно вижив. Тепер замість руки в нього аугментація. Навіть це він зміг обернути собі на користь. Але пам'ятай, незважаючи на його посмішку, він завжди буде шукати вигоду і можливість вдарити в спину». Сілін кивнула, перетравлюючи почуте. «Зрозуміло, буду обережною», – сказала вона, усвідомлюючи, що світ, у який вона потрапила, сповнений тих, хто живе за своїми правилами. І довіряти тут можна далеко не кожному. І правильно, Нікс знову озирнулася, її рука все ще була близько до зброї. У цьому світі довіра – рідкісна річ. А поки що тримайся поруч зі мною. Вони неспішно дійшли до двоповерхової будівлі, що більше нагадувала занедбаний склад. Серед одноманітних похмурих споруд вона виділялася лише старою неоновою вивіскою бару з написом «На дні». Вивіска мерехтіла, створюючи атмосферу запустіння і таємничості, що ідеально пасувало для місця, де відбувалися справи за межами закону. Зайшовши всередину, Сілін побачила напівтемне приміщення, освітлене лише неоновими вогнями. Грубі пласталеві столи були зайняті завсідниками, різношерстою публікою з усіх куточків галактики. Напівоголені танцівниці повільно рухалися в ритмі гучної музики, ніби розтягуючи час у блакитному світлі. За барною стійкою стояв похмурий бармен, ліниво витираючи келихи. Нікс жестом підкликала Сілін за собою. Вони прийшли повз стійку до сходів, що вели вниз. Чим нижче вони спускалися, тим більше глушилася музика. Унизу тягнувся довгий коридор, освітлений тьмяними лампами. По обидва боки – двері. Частина вела до технічних приміщень, інші – у віп-кімнати. За армованим склом деяких кімнат Сілін побачила м'які дивани, розташовані півколом, і столи з голографічними проекторами. Це були ізольовані переговорні кімнати, місце, де говорили те, що не мало виходити назовні.
Помітивши її погляд, Нікс пояснила. Це переговорні кімнати. Тут відключені всі імпланти запису і немає зв'язку із зовнішнім світом. Навіть лінк-мережа не працює. Повна ізоляція. Наприкінці коридору височили масивні броньовані двері, що радше нагадували вхід у бункер. Поруч стояли двоє орків майже 3-метрового зросту в чорних ділових костюмах, що абсурдно сковували їхні тіла. Їхні руки були посилені бойовими імплантами, а нерухомі пози випромінювали приховану загрозу. Сілін знала, що представники раси орків вважалися одними з найкращих воїнів і були високо затребувані в імперському флоті. Але зустрічалися й такі, хто віддавав перевагу шляху найманця, жорстоких і безжальних. Вони легко знаходили собі роботу серед тіньових структур. Один з орків зустрів Нікс поглядом, але не рушив з місця. Лише злегка напружився, ніби готувався до дій, якщо це буде потрібно. «Хлопці, ми до боса. Він у себе?» «Та в себе», – суворим басом відповів один із них. «Давно ти не з'являлася». Окинувши Сілін оцінювальним поглядом, він відчинив двері, пропускаючи дівчат усередину. Вони потрапили до приміщення, що справді нагадувало бункер, але його стіни були оздоблені червоним оксамитом, а на одній зі стін висіли монітори камер спостереження. У центрі кімнати стояв різьблений дерев'яний стіл, що явно коштував цілий статок. За ним сидів власник бару, літній звіролюд із чорною густою шевелюрою, у дорогому костюмі з золотою вишивкою на лацканах. Широко всміхнувшись, він привітався. «Радий бачити тебе, Нікс. Не треба мені цієї люб'язності. Ти знаєш, навіщо я прийшла. Отже, роботу виконано. Тільки не гарячкуй. Хлопці зовні не люблять, коли їх нервують». Інформація була не зовсім перевірена. «І ти вирішив мене не попереджати? Ти ж була не сама, і ви впоралися. Тим більше у тебе така цікава учениця». Звіролюд перевів уважний погляд на Сілін. «То ти знаєш, хто вона?» – холодно сказала Нікс. «Звичайно. Як можна не знати леді Сілін, молодшу доньку нашої шанованої княгині Сандри? Робота така – знати все». Він злегка нахилив голову. «Щоправда, я не розумію, навіщо тобі учениця, але це не моя справа. Давай про головне. Ти за компенсацією прийшла?» «Правильно розумієш. Додам тобі ще 10 тисяч. І, щоб не було суперечок, можу запропонувати ще одну послугу». Його погляд ковзнув у бік Сілін. Нікс на мить перевела погляд на неї, ніби зважуючи рішення. «Гаразд, але послугу одразу. Їй потрібен чіп-ідентифікатор із новою біометрією. Тоді після нашої розмови зайдете до павутини. Я повідомлю її про вас, вона все зробить. А поки мені потрібне підтвердження виконання завдання, щоб передати його законникам». Наставниця на секунду заплющила очі, викликаючи в пам'яті зафіксовані кадри. Потім через церебральний імплант зібрала їх у пакет даних і відправила через лінк. Одразу за цим дівчата, не гаючи часу, встали і вирушили до виходу. «Леді Сілін, якщо вам знадобиться допомога, завжди звертайтеся. Я, Венор, голова гільдії найманців, до ваших послуг», – окликнув він і глибоко вклонився. «Дякую», – коротко кивнула Сілін. Дівчата пройшли кілька кроків і увійшли в невелику кімнату з тьмяним освітленням. Усе всередині було заповнене складним обладнанням. За прозорими стінками масивних шаф мерехтіли кристали-накопичувачі, занурені в напівпрозору рідину блакитного світіння. Судячи з шару інею на контейнерах і миготливих поруч датчиків, що показували температуру близьку до абсолютного нуля, це був холодоагент, необхідний для стабілізації кристалів. У дальньому кутку приміщення розташовувався невеликий робочий куточок, у центрі якого стояла вірткапсула. Під її прозорою кришкою можна було розгледіти молоду ельфійку в білому обтислому комбінезоні, вкритому тонкими трубками охолодження, що тягнулися по всій поверхні. Лежачи в ложементі капсули, вона здавалася повністю відірваною від усього, що відбувалося навколо. Тонкі світні дроти тягнулися до її шиї, з'єднуючи свідомість із мережею. Легке мерехтіння кабелів свідчило про активне підключення, а її обличчя, прикрашене люмінесцентним макіяжем, м'яко світилося в напівтемряві, додаючи її образу ще більше загадковості. Очі ельфійки були заплющені, і лише ледь помітний рух губ іноді видавав, що вона занурена в глибоку симуляцію або спілкування в мережі. Коли дівчата підійшли ближче, капсула з тихим шипінням почала відкриватися. Дівчина, що лежала всередині, розплющила очі і заворушилася, розминаючи затерплі м'язи.
Потягнувшись, вона одним рухом сіла на край капсули і, висмикнувши шнур із роз'єму на шиї, перевела погляд на гостей. О, які люди до нас завітали. Нікс власною персоною. А хто це з тобою? Павутине, знайомся, це Сілін, моя учениця. Сілін – це павутина. Вона мандрівник, шукає для Венора різної інформації у мережі, ну і не тільки. Сілін, знайоме ім'я. Задумливо повторила павутина, а потім її обличчя раптом осяяло. Та сама! Зістрибнувши з краю капсули, вона швидко підійшла до Сілін і простягнула руку. Рада знайомству! У нас у гільдії кого тільки не зустрінеш, навіть дворяни трапляються. Ти ж розумієш, що це не потрібно афішувати, суворо сказала Нікс. Ну, само собою, я ж не перший день у гільдії, хмикнула павутина. Бос сказав, що ви у справі. Нам потрібен новий чіп-ідентифікатор, випередила наставницю Сілін. Ух ти! Павутина потерла руки. Якщо вже ми маємо справу з професіоналами, то в мене є дещо цікавіше. Схопивши Сілін за руку, вона без зайвих слів потягнула її до крісла біля капсули і посадила. Зараз усе зробимо. А ти поки придумай собі новий псевдонім, який внесемо на чіп. З цими словами вона підійшла до шафки в кутку і почала там коперсатися. За хвилину радісно вигукнула. «О, знайшла!» Витягнувши маленький футляр, вона відкрила його і показала тонке металеве кільце. Це називають допельгангером. Поки ця штука в тебе на пальці, ніхто не зможе считати інформацію з твого справжнього чіпа. Усі бачитимуть лише дані, записані на каблучці. А нам саме це й потрібно. Вставивши кільце в невеликий пристрій, вона ще кілька хвилин шукала відповідну особистість у своїй базі, після чого перенесла дані в пам'ять кільця. Закінчивши, вона глянула на Сілін. «Ну що, придумала псевдонім?» «Нехай буде Біла ніч». «Непогано, тоді вводжу». Кілька секунд по тому вона задоволено кивнула. «Готово. Усі твої біометричні дані я скопіювала. Тепер у тебе новий банківський рахунок, соціальний і страховий номер. Тільки підданство я залишила старе». «Так нехай буде старе», – не стала сперечатися Сілін. «Тоді вітаю, Лоріан Айнур, із псевдонімом Біла ніч. За півгодини, коли я внесу тебе в базу, ти станеш повноправним громадянином князівства Валантіс». «Спасибі тобі велике». «Нема за що. Твої нові дані вже в Нікс, я їй усе скинула. Як буде час, ознайомся». Розпрощавшись, дівчата вирушили до виходу. Покинувши бар, вони мовчки йшли вулицею. Нікс рухалася попереду з незворушним виразом обличчя, але її тихий голос, звернений до Сілін, звучав напружено. «Тихо, тільки не подавай виду, над нами дрон. Будь насторожі». Сілін відчула, як усередині все стиснулося від передчуття небезпеки, але голос її залишився рівним. «Я готова. За мною тил». Наставниця ледь помітно кивнула, підтверджуючи, що зрозуміла її. Водночас Сілін активувала свій браслет, швидко обравши слот із пістолетом-кулеметом. Адреналін гудів у її венах, загострюючи всі почуття. Кожен рух навколо здавався сповільненим, кожен звук став різкішим, ніж зазвичай. Коли вони дійшли до середини вузького проходу між складськими будівлями, Сілін більше відчула, ніж побачила, як щось змінилося в обстановці. Її тіло моментально напружилося. Вона помітила двох, які вийшли за рогу попереду. Ще кілька миттєвостей, і, обернувшись, вона побачила, що ззаду з'явилися ще двоє, з тієї самої четвірки, яку вони зустріли в поїзді. Суперники вирішили розділитися на пари й оточити їх із двох боків. Їх обличчя залишалися спокійними, але зброя в руках не залишала сумнівів у намірах. В очах кожного читалася готовність відкрити вогонь у будь-яку мить. Погляд Сілін став холодним і зосередженим. Вона знала, що чекати більше не можна. Усе, що відбувалося, зводилося до секунд, до швидкості і точності. Пальці інстинктивно лягли на браслет, готуючись у будь-який момент матеріалізувати зброю. «Зараз або ніколи», – прошепотіла вона собі під ніс, кинувши швидкий погляд на Нікс, яка вже готувалася до дії. Одним рухом Сілін дістала з браслета пістолет-кулемет, яким вона ще на лісітеї зарядила останній магазин з термічними патронами. Розвернувшись і присівши на одне коліно, вона відкрила вогонь, цілячись в одного з найманців. Звуки пострілів глухо відбилися від стін, і противник, спіймавши першу чергу, звалився замертво. Не зупиняючись, Сілін змістилася вбік, ухиляючись від вогню у відповідь,
і намагаючись сховатися за рогом сусідньої будівлі. Раптово спалах плазми пролетів над її головою, опалюючи повітря і залишивши на стіні обпалений слід. «Чорт!» – Сілін відчула, як серце калатає дедалі швидше. Сховавшись за купою сміття, вона обережно визирнула, стала на одне коліно і вистрілила в нападника, який залишився з її боку. Влучний постріл, і той звалився, розкинувши руки. Раптом пролунав електричний тріск. Сілін обернулася на звук і побачила, як Нікс падає на дорогу, її тіло сіпається в судомах. Наставницю накрив паралізуючий розряд. «Нікс!» – вигукнула Сілін, і в ту ж мить побачила ельфа, який стояв над її наставницею і хижо всміхався. «Ну що, залишилася тільки ти і я?» – сказав він холодно, дивлячись на Сілін. «Ця твоя подруга не скоро прийде до тями, тож поки що поговоримо з тобою». У його розкритій правій долоні спалахнула синя іскра, швидко збираючись у потужний заряд електрошокера. Сілін знала, що такого пострілу вистачить, аби вбити на місці. Кинувши короткий погляд на індикатор боєзапасу, вона побачила, що залишилося всього 30 зарядів. На мить у голові промайнула лайка, але часу навіть на це не було. Розуміючи, що сховатися за купою сміття від такої зброї марно, Сілін зібрала всі сили і різко зірвалася з місця, рвонувши до укриття за рогом будівлі. На бігу вона вистрілила востаннє, майже навмання, сподіваючись хоча б на мить збити противника з ритму. Тріск станера пролунав саме в ту мить, коли вона стрибнула за ріг. Електричний розряд із гуркотом врізався в кут будівлі, вирвавши з нього шматок стіни. Але Сілін встигла проскочити. Перекотившись по землі, вона одразу активувала браслет і змінила пістолет-кулемет на гвинтівку. Одна з її куль мала влучити в ціль, але розлетілася, не долетівши до супротивника. Її думки метушилися з разючою швидкістю. Енергоброня чи проекційний щит промайнуло в неї в голові. Вона спробувала збагнути, як використати це на свою користь. «Енергозапас можна перевантажити», – ледве чутно прошепотіла вона, зрозумівши, що щит противника навряд чи витримає одночасне живлення зброї і захисту. Зібравшись із думками, Сілін перевела гвинтівку в режим побіжного вогню. Вигинувшись за рогу, вона побачила, що Кармайл уже підійшов ближче. Не гаючи часу, відкрила вогонь. Кожна черга викидала по 4 дротики, які один за одним врізалися в енергетичний щит. Вона безупинно тиснула на спуск, лівою рукою вже притискаючи запасний магазин до цівки, готуючись до швидкої перезарядки. Щит ельфа почав наливатися червонуватим світлом, поступово виснажуючись. Це помітив і сам Кармайл. Його обличчя напружилося, а кроки стали обережнішими, змушуючи його відступати назад. Саме тоді Сілін зрозуміла, що щит він здатен утримувати лише перед собою. Це був її шанс. І в ту мить, коли спорожнів уже другий магазин, вона вперше побачила страх у його очах. Не гаючи ні секунди, вона кинула гвинтівку, вихопила пістолет і продовжила стріляти. Цього разу кулі не розсипалися об енергощит, а почали пробивати його, впиваючись у тіло противника. З кожним пострілом його кроки ставали повільнішими, поки він не впав на землю. І з лютим риком Сілін продовжувала стріляти, навіть коли ельф уже був мертвий і лежав на землі. Вона не зупинилася, поки пістолет не видав клацання, вказуючи на порожній магазин. Лише після цього Сілін дозволила собі сповільнити дихання і зупинитися, відчуваючи, як дрібне тремтіння пробігає всім тілом. За кілька секунд вона взяла себе в руки і підбігла до наставниці. Діставши з браслета медпістолет, дівчина перевела його в режим стимулятора і зробила Нікс-ін'єкцію. Отримавши дозу, наставниця почала повільно приходити до тями, а Сілін тим часом вирішила роздивитися, з ким вони тут мали справу. І тільки тепер до неї почало доходити, що на нападниках була композитна броня, яку звичайні кулі навряд чи пробили б. Їй справді пощастило, що в магазині залишилися термічні патрони. На лівій руці ватажка вона помітила масивний наруч, який і проєктував щит перед власником. Тонкий силовий кабель з'єднував його з енергетичною ячейкою аугментованої руки. «Виходить, мені пощастило двічі», – тихо промовила вона сама до себе. Перший раз із набоями, а другий, що цей гад витрачав енергію і на щит, і на станер. «Сілін, потрібно валити звідси», – ледве чутно промовила Нікс, намагаючись підвестися. Сілін підійшла до неї і взяла за руку, допомагаючи встати. «Нікс, ти як, бігти можеш?» «Я міцніша, ніж здаюся»,
з вимученою посмішкою відповіла вона. Зібравшись із силами, обидві дівчини дійшли до станції, намагаючись встигнути на гравіпоїзд. Зворотний шлях був без пригод, і в головному залі космопорту народу було набагато менше, ніж удень. Черги до терміналів виклику кораблів практично не було. Сілін, відключивши допельгангер, доклала долоні зі своїм чіпом до сканера, і на екрані з'явилися цифри платформи і шлюзу, з якої потрібно проводити зліт. Сілін, хто перший злетить, той і чекає за межами зони космопорту. Згода. Дівчата розійшлися до своїх ліфтів, адже кожен із них вів лише до певної групи шлюзів. Увійшовши всередину, Сілін вибрала на панелі потрібний шлюз і за кілька хвилин дісталася своєї платформи, де стояв її корабель. Вона безперешкодно підійшла до нього. День уже схилявся до вечора, і на більшості платформ майже нікого не було. Лише кілька техніків десь неподалік готували інші кораблі до вильоту, не звертаючи на неї жодної уваги. Скориставшись цим, Сілін спокійно сіла в кабіну, загерметизувала її, запустила двигуни. Контрольна вежа – це корабель 001763. Запит на дозвіл зльоту. Дозвіл отримано, зліт дозволяю, щасливої дороги. Платформа, на якій стояв корабель, для зльоту не піднімалася. У даху ангара просто роз'їхалися стулки шлюзу, даючи можливість покинути ангар. Сілін обережно підняла корабель у повітря, намагаючись нічого не зачепити під час зльоту. Коли шлюз космопорту залишився внизу, вона розклала крила в польотне положення і прибрала шасі. Ручка двигуна пішла вперед. На прозорій проекції кабіни з'явилась мітка корабля-наставниці. Сілін додала швидкості і висоти та взяла курс у потрібному напрямку. «Як ти так швидко покинула порт?» – голос Сілін прозвучав у каналі зв'язку. «Це все практика», – з усмішкою в голосі відповіла та. Кабінет командувача базою планетарної оборони був обставлений розкішно і по-діловому суворо. Масивні столи, крісла з темної шкіри і стіни, прикрашені голограмами переможних битв. Сіндал і Нікс сиділи один навпроти одного в м'яких кріслах, кожен з келихом вина в руках. У приміщенні панувала спокійна, але напружена атмосфера. «Важкий у тебе був день, як і в твоєї учениці», – сказав Сіндал, уважно розглядаючи Нікс. «Можна сказати і так», – відповіла Нікс, знизавши плечима. Але іспит вийшов на славу. Сіндал зробив повільний ковток вина, не відриваючи погляду від своєї підлеглої. «Що у вас там за перестрілка в промисловому районі? Доповіли, що ви поклали 4 і ще й на камери потрапили, мало не автографи роздавали», – з іронією сказав він. Нікс відвела погляд і опустила очі на підлогу, ніби відчуваючи провину. «Це старі рахунки. Можна сказати, теж частина перевірки. І, між іншим, більша частина роботи, включно з Кармайлом, лягла на Сілін. Тож у свою групу я можу її брати хоч зараз». Сіндал поставив келих на стіл та важко зітхнув. «Так, мені довелося підічищати за вами. Але знаєш, мене непокоїть те, що твої старі знайомі з'явилися саме зараз. Це не випадковість», – задумливо протягнув він, знову піднявши келих і дивлячись крізь темну рідину. «Мені теж це здалося підозрілим», – підтвердила Нікс, піднявши голову. На базі контрабандистів вдалося щось знайти. Лише крихти інформації. Усі кристали з даними були знищені. Довелося зламувати церебральний імплант їхнього ватажка, а витягти щось корисне з мертвого мозку – завдання не з легких. Нікс важко зітхнула, згадуючи той процес. Але мені вдалося дістати реєстраційні номери кораблів. Усі вони зареєстровані на Геліконі. «Дім Юмарі», – задумливо промовив Сіндал, повільно покручуючи келих у руці. «Вони явно щось замислили. Калеб Юмарі незабаром прибуде сюди. Прийдеться контролювати і їх, і його свиту». Нікс кивнула. «Схоже, цим доведеться займатися мені. Туманні вовки зараз на Зерії повернуться не скоро. Але потрапити до храму буде непросто. Це недоторкана територія, і мої повноваження там не діють». Сіндал ледь помітно посміхнувся, ніби вже мав готове рішення. «Тоді добре, що ініціація сестри твоєї підопічної відбудеться того ж дня. Ми внесемо тебе до її свити. Сілін теж буде там. До речі, як вона тобі?» Нікс на мить замислилася, перш ніж відповісти. «Вчитися їй ще багато чому, але потенціал є. До своєї групи я б її взяла». Сіндал поставив келих на стіл і уважно подивився на неї. «Такої мети перед нами поки не ставили. Я поговорю з князем, а там уже вирішимо, що робити далі».